Файний ранок продовжується. Програма, що допомагає вам прокидатися, щоб вигідний бізнес на селі став успішним. Підприємець повинен бути професіоналом своєї справи і постійно піклуватися про виявлення нових каналів збуту, ну і, звісно, про функціонування самої пасіки. Якщо ви давно виношуєте ідею розбудувати власну пасіку, то до вашої уваги наступне наше інтерв'ю з Ігорем і Наталкою Потурай. Доброго ранку! Доброго ранку! Вітаємо вас, таких усміхнених, життєрадісних, певно, вже їли зранку мед. А так, і от насамперед хочеться запитатися вас, як давно у вас виникла ідея, щоб зайнятися бджільництвом, і хто був ініціатором того, щоб створити пасіку? Ну, загалом ідея виникла. Жінка взяла в руки. Ідея виникла, можна навіть так сказати, спонтанно. Взагалі, відколи ми одружилися з чоловіком, він завжди розповідав, що в нього була мрія посадити садок. Ну, з певних причин, так, хоча і він з села, я із селища недалеко від Тернополя. Якось в той час було не модно садити садки, модно було садити бараболі, буряки, багато буряків. От, і коли вже нарешті батькам надоїло стільки бараболь, от, вони нам виділили частинку землі і ми посадили садок. Ми посадили садок, невеличкий такий. На гектарів два? Ні, не на 100 дерев. На 100 дерев. В селі свої так мірки. Так, на 100 дерев, там не було навіть гектара. І коли вже почали цвісти дерева, каже чоловік, ну як же ж, хто ж запилить дерева, не будемо ж ми там ходити. Кажу, та що ж ти переживаєш, там бджоли, там бджоли, там бджоли. Ну, але в нас стільки дерев. Ну, то що, ми то купляємо бджоли? І фактично... Він так, як жінка, постійно натякав. То він давно виношував ідею, а ми тільки можливо, так, можливо, він хороша, не так. Хороший план стратегія. Так. Ще не зізнався в цьому мені, так? І фактично вийшло спонтанно. Ми придбали 5 пакетів, воно називається, так, відводки, тобто малесенька сімейка. І так почали вникати. Дуже сподобалося, дуже цікаво, надзвичайно. Вже коли спробували свій мед, це було ще, як то кажуть, азарту додало. От, і вирішили потрошки. Розвиватися. Пане Ігоре, як ви вважаєте, бджільництво як бізнес-ідея, наскільки це класно і наскільки це рентабельно, цей бізнес? Ну, рентабельність дуже важко прорахувати, тому що фактично ми залежні від погодних умов. Так само, як і всі аграрії залежні від погодних умов, саме і ми залежимо від погодних умов. Якщо рахувати, що минулого року, наприклад, ріпак відцвив, жодний раз дощ не впав на ріпак, так цього року фактично декілька днів погоди було більш-менш якоїсь, щоб бджоли могли вилітати. От тобі вся рентабельність. Вроді би підготовчу роботу провели, сім'ї підготували для того, щоб тобто вони працювали. Різні чинники, які ще можуть бути ризики, окрім поводів? Ризики, ну, по-перше, захворювання з бджіл. Зараз потрава бджіл, тому що зараз дуже багато обробляють засобами захисту. Відповідно, теж треба з аграріями домовлятися, спілкуватися постійно, бути на постійному зв'язку для того, щоб не виникало таких питань. Потім, як така, після бою кулаками не машуть, вже потім пізно. Треба навпаки до того бути особисто знайомим, особисто дзвонити. Ну і це, в принципі, в нашому випадку це працює, якби не було проблем поки на даний момент. Плюс ризики, ну, треба в першу чергу мати хоча б елементарну базову знання. Ми почали фактично без знань. Ми спочатку почали, ми пішли другим шляхом, ми купили бджоли, а потім почали виясняти, що з ними робити. Це, в принципі, досить важко. Може, коли б почали чати зразу, то, може, і бджіл не було б. Ну, а якщо зважати на те, що погода хороша, всі чинники, все сприяє тому, аби цього сезону, врожай, наскільки тоді це рентабельно? Тут є ще одне питання. Одна така... ще один чинник є, це є ринок. Тобто, ринок диктує ціну меду. Якщо є хороший урожай на мед, ціна меду падає. І вона, в принципі, падає за останніх років 4-5, систематично тільки падає, не піднімається. Тобто монополісти, великі оптовики, які скупляють мед на опт,
ціна впала фактично до долара за кілограм. От якраз хотів сказати, хтось тримає в гривнях, хтось в доларах, а хтось в медові. В бджолах. Беручи до уваги, що мед не псується і може бути, ну, лежати досить довго лежати. Є корисним і зберігає всі свої властивості роками. Досить непоганий капітал вкладення. І найголовніше потрібно знати, що дві чайних ложки на день дуже зміцнює ваш імунітет і саме завдяки меду ви менше хворієте. Це доведено вченими, лікарями, все яке. Ви, певно, взагалі не хворієте. Немає часу. Правильно. Друзі, нагадуємо про те, що ми працюємо у прямому ефірі. Отож, якщо у вас виникають якісь запитання до наших гостей, можете телефонувати, поділитися своєю бізнес-ідеєю стосовно бджільництва. І, можливо, ви дасте поради стосовно того, який початковий капітал треба мати, так, аби розпочати розбудувати бізнес. Розвести пас. Все залежить від того, які амбіції того, хто планує розводити бджіл, тримати пасіку. Якщо це для себе, суто там 2-3 вулики, щоб мати мед для себе, для своєї родини, то капітал вкладення треба таких дуже і великих не потрібно. Ну, якщо ще хтось і має ліву і праву руку і може сам зробити вулика, то в принципі йдеться тільки, щоб купити матеріал, тобто доски. Ну, якщо вже там не виходить, нема можливості, зараз на ринку вулики є дуже великий вибір, тобто і від ціни залежить, і від якості, і від матеріалу, з якого він виготовлений, тобто дерев'яні вулики класичні, ну, будуть в межах десь тисячі гривень, буде вулик купити можна. Відповідно, є пінопластові, поліуретанові, тобто вони будуть суттєво дорожчі, до 3000 гривень комплект вулика. Ну, от, сім'я зараз цього року взагалі впала ціна на відводки, можна купити там, за 500-600 гривень можна купити сім'ю. А в сім'ї скільки цих? Це 4 рамочки. Бджоликів. Мій колега був розповідав, що в одному вулику може бути, ну, дуже багато бджіл, там, ну, кілька тисяч, це, ну, 10 тисяч влітку. Максимальний вулик може бути до 100 тисяч, може бути. Нічого собі. Ну, взиму йдуть менше, взиму йдуть приблизно 1020 зимують. Ну, але окрім вуликів нам потрібні ще такі додаткові атрибути. Так, так? Ми їх маємо. Розкажіть, що це, ну, за прилади? Мінімальний, так би мовити, набір, який, ну, не бідеться. Це стамаска, демар. Ну, це, а значить, давайте, ну, це будемо... Демар. Так, це як? Де? Демар. Демар. В нього закидається... Ага. Ну, ми знову використовуємо трухляве дерево перхле. Ага. Воно повільно горить, дає багато диму і дає мало жару. Тобто нам потрібно, щоб був дим, а не гарячий. Розумію. Холодний, ага, дим потрібно, щоб. Так, звідси. Як міхи, як міх наподобі в кузні міх роздуває, так само тут роздуває. Скільки це вартує? Скільки цих? В межах 100 гривень можна придбати. Тобто є дорожчі, є дешевші. Звичайно, так. Для професійних занять, так? Звичайно, вони... Спецодяг, так? Ну, і звісно, щоб бджоли, ну, не кусали. Так, можна костюм повністю, оце йде, якби кофта. А можна просто окремо, шапочку зверху. Да. Кому як зручніше, то як працює. В принципі, зараз... Які вподобання? Рожевий, зелений? Ну, зараз колір, проблем немає, вибір величезний. А бджоли, можливо, на колір якось реагують? Так? Бджоли люблять світлі тони, тобто білий, такий от кремовий. Тоді вони менше, дуже агресивно поводяться на чорний колір. Тобто, часом не встиг діти штани, вибіг тільки в кофті, то так по ногам добре жалять. Навіть шкарпетки, якщо ти вдіваєш чорні, нікого не жалять, тільки в ноги. До них потрібно проходити свято. Так. Святково, на роботу, як на свято має бути. В мене є один такий чоловік в Чернихівцях, в селі Збратського району, який от підходить до вулика і збирає мед без посводів. Його не кусають бджоли. Так, зараз є багато порід, карніка та ж сама, вони досить спокійні. Але, знову ж таки, якщо гарна погода, є взяток в природі, так, можна підходити і роздіти, вони на тебе увагу не звертають. Але ж ті самі бджоли, якщо попасти в період, коли немає взятку, погода погана, то вони теж тобі дадуть. Це так, як, знаєте, з чоловіком, коли він нагодований, задоволений, він може купити шубу, а коли він довго не їв і не ходив гуляти, так, він шуби не купить. Ось ви маєте сина, діти переважно бояться, так, бджіл, укусів їхніх, чи правильно не укуси говорити? Жалені. Так, бояться цього. Як він реагує, як він допомагає вам, можливо, в господарстві? Він не боїться,
взагалі, от ми коли тільки придбали бджіл, так, ну перш за все я переживала дуже, чи є в когось алергія, тому що коли мене, я пам'ятаю, нібито щось там в дитинстві жалило, за сина я знала точно, що ще не було в нас таких ситуацій. Тобто вже от коли я знала точно, що немає в мене алергії, коли я поводила його туди-сюди перед вуликами в шортах і його нарешті вжалила бджола, я побачила, що в нього теж немає сильно вираженої алергії. От він спокійно ходив, так, ми йому обов'язково даємо маску, тому що вжалення в лице, воно завжди, навіть при відсутності алергії, воно найболючіше і, ну, дає найбільшу реакцію. Тобто він обов'язково, ми йому даємо таку шапочку. От, і він, ну, найбільше допомагає, коли от бере Демар, так, чоловік там чи я, дивимося рамочки, там передивляємося у вулику, він димить, щоб бджілки ніби тікали, щоб не заважали. Ну, щоб ми їх не травмували. От, ну, це ніби така основна його допомога. Яке найоптимальніше місце для пасіки ви порекомендуєте тим, хто хоче розпочати пасіку? Ну, саме перше, треба дивитися на те, що росте кругом. Рахується, є спеціальна така якби формула визначення медодайності території. Продуктивний літ бджіл рахується 1.5 кілометра радіус. Тобто вони літають і далі, але найбільш продуктивний рахується 1.5 кілометра. Цей круг, це виходить приблизно 1500 гектарів. От. І треба дивитися, наприклад, що там росте, чи є там якийсь ліс, чи там є якесь поле, хто що сіє на тому полі. Є спеціальна таблиця медодайності рослин. Тобто, наприклад, ріпак там дає 60 гектарів, тон, цей, літр з гектара меду, липа дає там до 100 літр. Відповідно, сидиш і розраховуєш, що росте на території і скільки меду може принести бджола. І тоді розраховується, наприклад, скільки бджолосемей можна на такій території утримувати. Якщо, наприклад, там стоїш десь, а, наприклад, ну, близько Тернополя, з одної сторони місто, з другої сторони озеро, це забирає всю територію льоту бджоли, тобто продуктивність буде досить малою. Вони тільки відпочинуть тут на циганці. Ну, хіба що на пляжі позагорати. Вони, може, відпочинуть, а люди, які будуть там відпочивати, не відпочинуть. А от скільки у вашій сім'ї є вуликів? Скільки зараз маєте? Ну, на даний момент 60. 60? Ага. А от знаю, є дуже багато видів меду, тобто є там гречани, і більше хочеться почути про ці види. Тобто, а от зараз, в теперішній сезон, який зараз вид меду можна отримати? Ну, в теперішній сезон, взагалі, якщо взяти минулий рік, вже на цей день, так, на цей день вже був весняний мед. Весняним медом називають самий перший мед, той, в якому надзвичайно багато різних весняних квітів. Так, ми знаємо, що починаючи від підсніжників, так, часто навіть от у Фейсбуку гуляє така картинка з підсніжниковим медом, якого, ну, на жаль, нереально зібрати чистий. Так, і закінчуючи цвітінням садів, фактично до ріпаку, оце от називається весняний мед. На жаль, в нашому регіоні, саме от на Тернопільщині, через погодні умови цього меду, ну, майже нікому не вдалося отримати. І вже доцвітає ріпак, тобто наступний мед – це ріпаковий. Ті люди, які виїжджали на ріпак, чи поблизу, можливо, росте ріпак, якщо пасіка стаціонарна, то вони вже можуть збирати. А що от це за сорт меду? От, не з пустими руками прийшли? Так, ми прийшли не з пустими руками. Тут, бачите, так, тут взагалі три сорти меду. Це збір минулого року. І якраз оцей світленький мед, це є весняний мед. Так, він переважно світлий, жовтенький, це є середина літа з сонячником. Всі колір панікюру під мед. Так, так, так. І це також літній збір, але і з гречкою. Тобто три сорти меду, які ми отримали минулого року. А це супутні, так, продукти? Так, ми ще взяли, так, показати супутні продукти, які можна отримати з пасіки, які є не менш корисними, ніж мед. Так, от баночка з такими горошинками. Це є квітковий пилок. Це є той полок, його просто який ми... Їсти чи на хліб, як до чаю, до кави? Його, можна так вживати в любих взагалі
варіаціях. Так. Мами дуже часто використовують для діток там і кашку посипають, і до йогурту додають, тобто по-різному. Взагалі в ідеалі ніби його приймати зранку, наче серце, розсмоктуючи у роті. Він має такий солодкавий часто смак, але дуже багато залежить від того, з яких саме квітів він зібраний. Тобто так само, як ми знаємо, різний сорт яблука має різний смак, так само і різна квітка має різний полок на смак. На сам кінець хочеться ще поговорити про реалізацію збут меду і, власне, супутних супутних продуктів. Так? Що у вас з цим, як справи і які поради можете дати стосовно цього початківцям чинника? Як продавати мед? Ну, загалом... Ви по сусідах, чи може у вас є якась там інший метод реалізації? Велика родина. Їмо багато. Перш за все, так. Перш за все, звичайно, ми вживаємо багато меду, звичайно, пригощаємо родичів. Друзі, які знають, що ми цим займаємося, знають, що ми цим займаємося для душі, від душі і з всією душею. Це, до речі, видно, перепрошую, у вас от дуже класна брошка, класний манікюр з бджоликами, у вас гарна футболка з бджоликами, це видно, що від душі. До речі, так, за брошку це син мені подарував. Гарно. Так, син подарував брошку, він побачив і зразу ж, мама, це буде. От, ну і повернемося до реалізації. Так, загалом ніби 60 сімей це не є настільки багато, тим більше, що в нас їх стало от цього року стільки, так, збільшилося до такої кількості. То ми реалізовуємо мед по знайомих, так, знайомі вже рекомендують знайомим, ті, які переконалися в тому, що мед якісний, смачний, зібраний на чистих територіях, тому що пасіка знаходиться в Підгаєцькому районі, де, ну, крім нашої машини, яка приїжджає на пасіку, ще, може, там 2-3 часом теж їздять. Тобто, на гриби заїжджають. Дуже гарно, дуже чисто. Тому наразі так от. А яка от та ціна за літр меду зараз? Ціна надзвичайно варіюється від сорту меду. Так? Тобто, якщо сорти, наприклад, от той самий соняшник, його найбільше рахується в Україні, ціна на нього найнижча. Такі сорти, як акацієвий, липовий мед, вони відповідно дорожчі. Тобто, ну, ціна може коливатися роздрібу від 100 гривень і до 200-250 гривень за літр в залежності від сорту. Ну що ж, ми вам хочемо дуже подякувати за те, що завітали до нас, розказали, показали навіть, яким чином ви займаєтеся своїм бізнесом, улюбленою справою, так? І хочемо побажати вам хорошого, вдалого дня і не тільки сьогодні, а нехай у вас усе буде якнайкраще і процвітає бізнес, нехай на наступний раз ви прийдете вже не з 60 вуликами, так? А вже будете мати... Тобто ці вулики все-таки є, так? Вони десь там посадили. Машині стоять. Сьогодні ми з ними прийдемо. Дякую. Гарного дня.